Чемпіонат сильних духом. В Івано-Франківську стартував чемпіонат України з настільного паратенісу. У турнірі беруть участь провідні тенісисти України з вадами опорно-рухового апарату та порушенням розумового і фізичного розвитку. Так як чемпіонат України останній проводився до ковіду, війну теж він не проводився. Перший такий масштабний захід в Івано-Франківську. Понад 70 учасників, тому побачимо, як зараз грають наші спортсмени, ті, які зрілі. Ми побачимо нових спортсменів, які подають надію. До учасників чемпіонату приєднався прикарпатський спортсмен Василь Петрунів. Він поділився історією власних досягнень з настільного тенісу. В різнім виді спорту треба його любити. Якщо ти любиш, ти живеш цим, тоді буде і результат, і задоволення, і видно твою працю. Проходив цей шлях з 98-го року, перший чемпіонат України був. Друге місце зайняв, але, на жаль, приїхав додому, у нас немає настільного тенісу, не було тренера і було плавання. Я плавав. Вода якби добре для здоров'я, для рухливості, але цей вид спорту не покидав мене, мабуть, що я вернувся в нього, став займатися професійно, попав сюди в зал. І так вже, можна сказати, в ньому і живу. Такі змагання в Івано-Франківську вперше. В рамках турніру свою ігрову майстерність продемонструють понад 70 учасників з 22 областей України. Оксана Себастян, Любомир Микитюк, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.